Те, що сьогодні ми почули від Інституту вивчення війни про накопичення військ на території Сумської, на кордоні Сумської області, також не відбулося. Але нас ігнорували. Так само, як і нас ігнорували напередодні широкомасштабного вторгнення в лютому 22-го. Півроку ми реєстрували законопроекти і вимагали різкого збільшення воєнного бюджету. Нам казали, що друзі, ми не здорові з ними. На жаль, це жахлива ситуація повторюється. І досвід Чонгара повторюється в Вовчанську. І невідомо де і коли і скільки раз буде повторено. Тому на сьогоднішній день ми вважаємо, що парламент саме зараз має бути основою об'єднання суспільства. Парламент саме зараз має відбутися зустрічі з урядом і з президентом. Для того, щоб обговорити, поставити і виконати ті завдання, які врятують державу. І одним із принципових позицій повернення конституційних функцій парламенту, вичавлення з парламенту впливу незаконних і неконституційних органів, є вирішення трьох питань, які сьогодні ставить Європейська солідарність. Питання перше – це поставити на голосування про включення в порядок денний з тимчасової слідчої комісії по фортифікаційним спорудам. Суспільство має право знати, хто з міністерств в уряді відповідає за будівництво. Яке не буде просто, а ми пушимо. Ні. Це ваша кадрова, фінансова і кримінальна відповідальність за срив строків виконання оборонних завдань. Які доведені завдання військово-цивільним адміністраціям? Як забезпечені технікою підрозділи інженерних військ, ДССТ, сил підтримки? Я це знаю на власному досвіді, тому що ще 4 місяці тому запропонував, щоб нашій команді дали відповідну ділянку в кілометри фортифікаційних споруд, які ми без жодної копійки бюджетних коштів, без жодної копійки техніки, своїми силами ми побудуємо зразкові фортифікаційні споруди. І коли нас не допустили, ми вже майже півсотні тракторів, ескаваторів, навантажувачів передали в Збройні Сили, і зараз вони ефективно працюють на першій лінії. А уявіть собі, якби їх не було.